Он очень много сделал для города. Посмотрите, везде те же самые детские площадки. Моя Алиса на них игралась. Я работаю на Калиновском рынке. И сейчас стоят в очереди его туалеты бесплатные, потому что сейчас это многим дорого платить деньги. Даже это хотя бы, понимаете? Они очень много сделали для города. И дороги начали делать. У нас появилась перспектива будущее. Я живу в Красноармейской, 103Г. Значит, заасфальтировал при Буденковой эту площадь возле дома. За все заасфальтировал, сделал стоянку для машин, сделал детскую площадку. Він як і хороша людина, так і про нього ходить багато не дуже хорошого. Завжди на прийомі я була в нього особисто два рази, він до пізньої ночі приймав і нікому не відказував. Саме так відгукується про Віталія Михайлішина пересічні чернівчани, які прийшли на Соборну площу, аби зустрітися з ним та обговорити актуальні проблеми міста. Екс-секретар міської ради запевняє, за три роки своєї роботи чудово розуміє, що кардинально змінити ситуацію на краще в місті не так просто, проте потрібно працювати. Він стверджує, відповідальності перед громадою не боїться та ділиться програмою з 7 головних пунктів. Основні питання соціального забезпечення, такі як пільгові проїзні та комунальні, перше і нагальне – дороги. Підхід до ремонту доріг має бути таким. Спочатку міняємо всі мережі, всі комунікації, газо-водопостачання, водовідведення, каналізація. І тільки після цього ми робимо асфальтне чи інше покриття. Громада повинна брати активну участь у благоустрою краю, запевняє Віталій Михайлішин. Тому пропонує розформувати районні ради, а замість них створити наступне. Це будинкові і вуличні комітети, які краще за будь-яких депутатів знають, що і як потрібно робити для їхнього будинку, для їхньої вулиці, для їхнього мікрорайону. Не може депутат, який приходить у районну раду за партійною квотою, знати краще самих мешканців. Що їм треба зробити? Екс-секретар розповідає, необхідно робити перевибори до місцевих рад, адже багато політиків за нинішніх умов показали своє справжнє обличчя. Всі ми знаємо, як змінилися політичні уподобання чернівчан. Основою всього в нашому житті є довіра. Тому треба йти на перевибори, щоб обрати депутатів, яким громада довіряє сьогодні. А не мучитися з тими депутатами, кому громада довіряла 4 роки назад. Я цей крок вже зробив і склав свої депутатські повноваження. Віталій Михайлішин стверджує, ці декілька років він приділяв особливу увагу найдорожчому – дітям. Продовжуватиме і надалі. До кінця року, запевняє він, є можливість відкрити спортивні комплекси, а в майбутньому подарувати чернівчанам довгоочікуваний басейн.